За минулу добу російські окупаційні війська 33 рази відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Попасне. По Новоолександрівці російські окупаційні війська відкривали вогонь з міномету 82-го калібру та зенітної установки. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районі Мар'їнки, Талаківки, Старогнатівки, Широкіного та Павлополя, застосувавши гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, окупанти обстрілювали позиції українських захисників Павлополя, бойової машини піхоти. На Донецькому напрямку зафіксовано 11 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Новгородського. Також по Авдіївці ворог відкривав вогонь з міномету 82-го калібру, а по Верхньотарецькому вів вогонь снайпер. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, в районі станиці Луганська, що на Луганському напрямку, було виявлено один безпілотний літальний апарат.